So I started Trident Defence after I evacuated from Butcher at the beginning of the war. I started it personally, and I began to sort of collect up foreign volunteers that had come to Ukraine to help, predominantly former military and medical professionals, and using my knowledge of Ukraine, my knowledge of the language and the military structure, formed relationships with commanders, and then offered those individual skills to the Ukrainians in official training capacity. Trident Defense Initiative, оборонну ініціативу Тризуб створив сам Ден після евакуації з Бучі на початку повномасштабного вторгнення. Він використовував свої зв'язки як із іноземцями, іноземними волонтерами, із медичним досвідом, із військовим досвідом, які прибували в Україну допомагати українцям, об'єднуючи їх навколо себе, і також використовував своє знання українських військових, які він набув за час служби, знання української мови, особисті контакти для того, аби налагоджувати зв'язки і партнерство із безпосередньо підрозділом. Загалом оцінка бійців, які тренують на сьогодні, дуже висока, вони дуже мотивовані, це дуже сильно спрощує роботу інструкторів, тому що бійці хочуть вчитися. З того, що необхідно було покращити, це завжди треба проводити навчання і тренування, присвячувати цьому більше часу, крім того, налагодити ротацію між, скажімо, навчально-тренувальними центрами і безпосередньо лінією фронту для того, аби був постійний потік навчання. Стоп! Внимание, я ж крив евакуація! Зброю! Зброю! Ти дав постраждалого і не заважаєте собі зброєю. Ми не кидаємо автомат. Але ми не штрикаємо постраждавшого ще й нашою рушницею. I like to work on my stomach, so I still have access with both my arms. I'm not restraining an arm. Injury! Він попрацював з нашим пораненим. And I can start moving him back. Він може починати рухатись з ним до жовтої зони. Now that he's here, right? Now that he's here and tied, ми переконалися, що він достатньо того затягнув турнікет. I can climb forward. Він може підповзти до його обличчя, взяти його за плітоноску. Його побратими в цей момент прикриваються спереду. Міста. Окей. Зрозуміло? If there is a drone, there may be troops. Keep security. Не забуваємо тримати периметр. Якщо поруч є дрон, значить поруч є ворог. Міста. Місто, в порядку. Небо. Дивіться, де там дрон. Remember, guys, from the drone, you're still holding security. Хлопці, пам'ятайте, при команді дрон, ви все ще тримаєте рушницю на полотні, ви тримаєте десь. Дальше! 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 Дальше!